Косонська сільська на Берегівщині, Великоберезнянська, Селищна, Зарічанська і Кам'янська, сільські на Іршавщині, Горондівська, сільська на Мукачівщині, Кирицьківська, сільська на Свалявщині, Уноківська і Холмківська, сільські на Ужгородщині та Довжанська сільська на Іршавщині і Хущині. У 9 ОТГ в 7 районах Закарпаття відбудуться перші вибори 22 грудня 2019 року. Для Закарпаття було знаковим те, що було розблоковано взагалі процес утворення об'єднаних територіальних громад. І як ми зараз бачимо, Закарпаття є рекордсменом в тому, в тій кількості, де проводяться вибори до об'єднаних територіальних громад. 9 – це одна з найбільших кількості виборів, які буде проведені 22 грудня взагалі в Україні. Ці вибори десь були на часі, тому що останні, якщо я не помиляюся, були ще аж в 2017 році. Ці вибори в цих ОТГ готувалися задовго, тому що велися перемовини над створеннями цих об'єднаних територіальних громад. Вони блокувалися з боку обласної державної адміністрації. Насправді цих виборів в Закарпатті могло і не бути. Так, є таке кліше, що, мовляв, після зміни влади, зміни голови ОДА в Закарпатті процес децентралізації був розблокований. Воно то й так, але насправді не дуже. Тому що план, який був кулуарно, скажімо так, узгоджений багатьма гравцями, до речі, це така собі була кулуарна змова, що давайте обійдемося без висновків і процесу добровільного об'єднання, а перейдемо відразу до перспективного плану. Основна боротьба за очолювання ОТГ та депутатство в місцевих радах точитиметься серед людей, які працювали над їхнім створенням. Припущення, що не було дотримано процедуру. Шукаємо, чи справді зареєстрували тих кандидатів, яких висунули, чи дійсно тих кандидатів висовували. Бачимо співпрацю, наприклад, угорських організацій. Тобто це модель, яка на парламентських виборах діє, і як у 2015 році, це, умовно кажучи, це найкращий був результат угорських партій на місцевих виборах. Чи спрацює оцей Z-фактор на цих виборах в ОТГ? По тих списках, які мені вдалося з ними ознайомитися, справді дуже буде багато нових людей. Партійність буде визначатися в двох факторах. Це «Слуга народу», яка буде використовувати оцей фактор, і угорський чинник, як вже було зазначено, але це також тільки в тих ОТГ, де це буде присутнє. Це Холмківська, Косонська та інший чинник. Це команда перспективного майбутнього голови ОТГ. Там він десь буде формувати тих людей, і він вже собі буде підбирати таких депутатів, а це будуть в основному самовисуванці, якщо не зважати на інші фактори, які будуть його в подальшому підтримувати. Виборець на місцевому рівні, він чітко розуміє про те, що ці депутати відповідають за освітлення, за каналізацію, за там певною мірою логістику в їхнє село, за дороги в їхньому селі чи в їхньому ОТГ, за виділення земельних ділянок. Дмитро Тужанський каже, ресурсів на спостереження за цими виборами немає. Загалом увага до виборчого процесу з боку громадськості мінімальна. Поки що риторичними залишаються питання, чи не зайдуть під брендом Z-команди чи іншої політичної сили місцеві церкви. Адже історично закарпатська політика працює на основі домовленостей на місцях та узгодженості з центрами. Зенська мережа «Опора» вже проводить заходи щодо організації спостереження за загальноукраїнськими місцевими виборами 2020 року, які, ну, якщо все йде по плану, мають відбутися в останню неділю жовтня 2020 року. Але спостерігаємо за виборами в тій частині, що залишили нам відгук від парламентських виборів липневих. Так, вони всі завершилися, ми за них помаленьку вже забуваємо, але ми всі пам'ятаємо, що були і заяви про порушення, і кримінальні справи, і поліція виїжджала, і ми слідкуємо за цим. Так, за підсумками липневих виборів, 11 членкиням ДВК та одному виборцю загрожує кримінальна відповідальність. Винесено 20 рішень судів щодо адміністративних правопорушень. Десь така буде людям і наука. Експерти прогнозують високу явку, але й чимало порушень, серед яких і підкуп виборців, адже боротьба буде за доступ до серйозних ресурсів. Фахівці кажуть, гаряче на виборах до ОТГ 22 грудня буде в Холмківській і Оноківській ОТГ. А цікаво, в Косонській і Довжанській, яка включатиме села з двох суміжних районів Іршавського і Хустського.